Вінницькі піротехніки розміновують деокуповані території. На навчання з базової військової підготовки вирушив перший набір майбутніх військовослужбовців, які доєдналися до лав ЗСУ через муніципальні рекрутингові центри. У Вінниці відреставрували історичну будівлю, яку називали «шоколадним будинком». Відтепер у ній працюватиме Вінницька торгово-промислова палата. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день. Про головні події в Вінниці розповім я, Олександр Бойцун. Агресор не припиняє гатити по мирних містах України. Керованими авіабомбами ворог завдав удару по центру Харкова. Наразі відомо про 9 поранених та 1 загиблого. Не вщухають обстріли і в Херсоні та Дніпропетровщині. 9 поранених та 1 загиблий. Росіяни вранці обстріляли Харків керованими авіабомбами. Гучно було в Київському та Холодногірському районах. Потужні вибухи пошкодили понад 40 гаражів, адмінбудівлі, легкові автомобілі та житлові будинки. Під удар потрапило підприємство. Там 24-річного працівника смертельно ранило уламком. Тут немає, ніхто нужен. Ман, який стоїть ось тут. Зруйновані стіни, вибиті вікна та пошкоджені двері. На відео приватний будинок у Херсоні, що вранці обстрілював ворог. Дітей у грудні тату теж рознесли, поперетягували їхні речі. Не знаю, чи там живе, що є, чи ні. Не перестає ворог атакувати Дніпропетровщину. Артилерію та дронами камікадзе гатили по Нікополю. Пошкоджені 2 приватні будинки. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта». Вінницькі піротехніки очищають деокуповані території від вибухонебезпечних предметів. Щоденно команда фахівців обстежує кілька сотень метрів, аби переконатися в безпечності ґрунту. Надзвичайники перевіряють навіть найменші клаптики землі. Від Вінницького гарнізону залучено 4 команди піротехніків на Херсонському напрямку, які щодня, ризикуючи власним життям, знищують залишені ворогом вибухонебезпечні предмети. На даний час піротехніки займаються гуманітарним розмінуванням щодо відновлення інфраструктури, розміновують населені пункти, газогони, водоводи, потім всякі лінії електропередач, потім підрозділи інших служб могли достатися до даних пунктів та відновити їх спроможність в подальше забезпечення населення енергією та іншими забезпеченнями. Механізоване розмінування розміновують поля від протипіхотних та протитанкових мін. На навчання з базової військової підготовки сьогодні із Вінниці поїхали ті чоловіки та дівчата, які одними з перших прийшли до відкритих у місті муніципальних рекрутингових центрів і виявили бажання служити у 120-й бригаді територіальної оборони. Яку мотивацію мають та ким планують бути у війську, дізнавалася наша Ірина Дідух. Вінничанин Анатолій Чернієнко із рюкзаком за спиною прямує до військкомату, звідки поїде на навчання із базової військової підготовки. Чоловіку 45, він сам звернувся до муніципального рекрутингового центру, аби приєднатись до 120-ї бригади тероборони. У мене 3 дітей, от, да. Вже всі великі, тобто це не маленькі. Вони підтримують мій вибір, розуміють мене. Анатолій за освітою фельдшер. Каже, хоче служити в евакуаційній бригаді. І в 120-й саме потрібні медики. Я б хотів би закликати всіх приєднуватись, тому що ситуація така зараз на фронті. І, ну, і політична ситуація теж, що без нашої допомоги ми навряд чи встоїмо. Настрій в мене стримано оптимістичний. Оптимістичний, тому що я вірю в нашу перемогу. Стриманий, тому що для цього потрібно зробити ще дуже багато роботи. Супроводжуватиме новобранців до навчального центру військовий 120-ї бригади і рекрутер Олександр Царевський. Багатьох із тих, кого везе до центру, консультував особисто. Ті люди, які відбирались безпосередньо в наш підрозділ, завдяки роботі рекрутингових центрів, є певна кількість людей, от ми зараз їх, власне, веземо в навчальний центр.
Тобто сама основна мета створення цих рекрутингових центрів – це наповнення підрозділів 120-ї бригади ТРО, відбір туди людей і повністю супровід їх до підрозділу. Тобто перший етап ми вже пройшли, люди відібрані, вони пройшли медкомісію, вони схвалені ТЦК. Мінімальну кількість речей із собою взяв 32-річний Борис Гуненко. Всім необхідним пообіцяли забезпечити під час навчання. Каже, із рекрутерами обрав для себе кілька варіантів військових спеціальностей. Планую, як мінімум, або оператор БПЛА, або помічник артилеріста. Там вже як буде. Кожному добровольцю провели інструктаж, вручили особові справи та рекомендаційні листи. Новий підхід до формування бригад, кажуть у військкоматі, дозволяє здолати страх та невідомість. Ну ми ж всі хочемо знати, куди, як, а що, чому про це не говорити. І центри дають таку інформацію. Людей це влаштовує, вони розбираються в цьому, вони розуміють, що рано чи пізно потрібно долучатися до сил оборони. Вони хочуть розібратися, вони не хочуть йти в невідомість. А коли вони знають, вони вже якийсь страховий бар'єр для себе долають. Базова військова підготовка для новобранців триватиме понад місяць, після чого їх розподілять по батальйонам. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал «Віта». Муніципальні рекрутингові центри запрацювали у Вінниці ще на початку березня. Нагадаю, їх розгорнули на базі трьох міських прозорих офісів, а саме Замостя, Старе місто та Вишенька. Це перші в Україні центри такого спрямування, створені за ініціативи міста та 120-ї бригади тероборони. Які зміни за цей час зазнали самі центри, як триває набір та які спеціальності обирали ті, хто першими відбули на навчання, розповість гість студії, координатор рекрутингових центрів Вінницької області Роман Ковальський. Романе, я вас вітаю у студії вечірнього випуску новин на телеканалі «Віта». Доброго вечора. Насамперед розпочнемо з навчань. Розкажіть, на скільки років підписують контракти ті, хто звернувся до рекрутингових центрів? На 3 роки підписують. Це хороший варіант. Там підвищені соціальні виплати, людина одразу отримує підйомні. Фактично, людина стає за 3 роки професійним військовим, отримує спеціальність, яка знадобиться їй не тільки в війську, а потім і в цивільному житті. Перші новобранці, які вирушили вже навчання, вони долучилися саме до 120-ї бригади територіальної оборони. Чи були ті, хто виявили бажання долучитися до інших формувань? Найбільше запитів на 120-ту бригаду. Приходять люди дорослі, приходять люди фахові, приходять медики, приходять інженери, приходять працівники кібербезпеки, комп'ютерщики, банкіри, фінансисти, медики. От зараз, напередодні прийняття закону про мобілізацію, вступу його в силу, приходять дуже фахові люди. Давайте привідкриємо завісу змін самих центрів, тому що приходили вони до муніципальних центрів. Знаємо, що мапа звернень вже розширилася. Так, 11 травня буде 2 місяці, як ми працюємо. І я сподіваюся, що до того часу, навіть раніше, десь після Великодня, вже прийнято принципове рішення, що в районах Вінницької області буде відкрито ще 5 чи 6 рекрутингових центрів. Вони будуть відкриті при ЦНАПах чи при інших, скажімо, прозорих офісах, людних місцях, де є трафік, де люди зможуть отримати в районах консультацію, заповнити анкету і обрати собі військову професію в 120-й бригаді або в інших підрозділах Сил оборони. З тих, хто вже звернувся, підписав контракти і вирушив на навчання, яка кількість чоловіків, яка жінок? Жінок десь 20%, все решта чоловіки. Є молоді хлопці, хочу сказати одразу, що адреналін грає, хлопці десь до 25 років, всі хочуть штурмовиків. Багато з них погоджуються на цю історію, багато хто, коли дізнається деталі, починає роздумувати. В них є ще люфт до 25 років. Люди середнього і старшого віку, до 50 років, вони мають фах, і вони фактично готові продовжити виконувати свою роботу згідно фаху в силах оборони по тих спеціальностях, які я сказав. Психологи, лікарі, кухарі, автомеханіки, фінансисти, діловоди. А вони будуть навчатися виключно тим професіям, які самі обрали, чи будуть освоювати паралельно ще якісь військові спеціальності? Я вам хочу сказати, що вони йдуть в навчальний центр. Перше, що вони отримують форму, приймуть присягу і їх навчать користуватися зброєю.
професії. Це є базова підготовка. Так, вони звідти вийдуть стрільцями, а вже відповідно в підрозділі людина має анкету, людина професійно зорієнтована, і звичайно, що людина, яка є фаховим спеціалістом, фінансистом, адміністратором чи лікарем, буде залучена до цієї професії. Ну, немає сенсу лікаря використовувати як комірника чи як кухаря. Але володіти зброєю має кожен. Звичайно, ти даєш присягу на вірність народу України, і в будь-якій ситуації ти маєш перше захистити себе, захистити своїх побратимів і захистити свою країну. Куди вони відбудуть після того, як пройдуть навчання? Значить, люди, які на контракт заходять, фактично 95%, що вони потрапляють в 120-ту бригаду, якщо вони готові підписувати з нею контракт, або в інший підрозділ. Люди, які заходять по мобілізації, фактично вони заходять в навчальний центр. В навчальний центр приїжджають, скажімо так, покупці. І в яку команду ви потрапите, в який підрозділ, це може бути і морська піхота, і може бути штурмовий підрозділ, може бути сухопутка, варіантів безліч. І тому люди, які чітко хочуть потрапити чітко в такий підрозділ, йдуть на контракт. Чи формується вже наступна група для навчання, і чи звужується для наступних прибулих кількість вакансій, які ви пропонуєте? Вакансій є досить багато. Звісно, що не в кожному батальйоні, бо сьогодні прийшла людина, каже, я хочу 210-й батальйон діловодом. Там, якщо немає такої вакансії, ми підшуковуємо в іншому батальйоні щось схоже, щось дотичне до цієї людини. Ну, я не можу сказати, що стоять черги і в рекрутаційні центри, і в ТЦК, але пожвавлення досить активне, вже відбувається десь другий тиждень. І я сказав, чоловіки, жінки, молоді відсотків десь 20-25, але переважно люди середнього, старшого віку, які от чітко зробили вибір і потребують допомоги в оформленні документів і в орієнтуванні, куди людина йде, на яку посаду, які в неї будуть соціальні гарантії, яка буде зарплата і взагалі чим нам займатися в ЗСУ. Чи мали ви вже змогу зробити якісь інформаційні виїзди по Вінницькій області для того, аби зрозуміти, чи будуть там проявляти люди інтерес і звертатися до рекрутингових центрів? Було досить багато дзвінків з Могилева, з Жмеринки. Тому з своїм побратимом Олександром Царевським ми об'їхали всі райони, де планується відкриття рекрутингових центрів, подивилися всі офіси, поспілкувалися з людьми, які відповідають за ці офіси, поспілкувалися з районними ТЦК, побачили контингент, який приходить, і фактично є дуже багато запитів на відкриття цих центрів, тому що є частина людей, які бояться йти в РТЦК, вони готові прийти послухати, оформити анкету, взяти час на роздуми і зробити свій вибір. По-любому, після того, як вони пройдуть рекрутаційні центри, їхні особові справи буде оформляти РТЦК, але людина вже буде мати з собою або відношення, або багаж знань і розумінь, куди вона йде і для чого вона йде. Знаємо, що у муніципальних рекрутингових центрах нашого міста працюють безпосередньо військовослужбовці 120-ї бригади територіальної оборони, які мають в тому числі і військовий бойовий досвід. Так. Хто буде працювати фахівцями-консультантами у рекрутингових центрах у Вінницькій області? Значить, 4 фахівців навчених, які пропрацювали майже 2 місяці, 2 ми відправляємо на Жмеринку, 2 відправляємо на Гайсен, Ладижин. Їхні місця займуть люди, які зараз закінчують лікування, люди, які отримали поранення під час бойових дій, обмежено придатні. Ми їх навчимо, вони будуть працювати і в Вінниці, і в більш половині районів Вінницької області. Це будуть всі бійці 120-ї бригади, але батальйонів, які мають місцеву прописку. Тобто Могилів-Подільський, Могилів-Подільський батальйон, Жмеринка, Жмеринський, Тульчин, Хмільник. Все так, як має бути. Романе, дякую вам за цю розмову і бажаю, щоб всі ті, хто підписали контракти, пройшовши консультацію насамперед у рекрутингових центрах, пройшли це навчання максимально ефективно, адже нагадаємо, що вони є добровольцями. Я бажаю всім перемоги, робити правильний вибір, не боятися, приходити і долучатися до Сил оборони. Дякую. Нагадаю, що про навчання перших добровольців говорили з координатором рекрутингових центрів Вінницької області Романом Ковальським. Наш випуск продовжується, тож ви залишайтеся з нами.
Для укриття одного з вінницьких ліцеїв волонтери з німецького Карлсруе передали чергову гумдопомогу. Бус, вщент заповнений важливими речами, прибув із міста побратима до 30-го ліцею. Всередині – дитячі іграшки та книги, які допоможуть вивчати німецьку мову. Також стільці різного дизайну, які стануть у нагоді при облаштуванні нового шкільного укриття, яке буде розраховане на 850 людей. Вона заповнена тими речами, які необхідні для укриття. Ми, розмовляючи з представниками мерії, і це товариство українці Карлсруе направило таку гуманітарну допомогу для того, щоб облаштувати укриття. Ми знаємо, що в 30-й школі будується протирадіаційне укриття, велике, нове, і, звичайно, його треба буде облаштовувати. Передали благодійники і ємності для води та медикаменти для формування аптечок. А ще вантаж для людей з інвалідністю. Думаємо, що ми ще раз передивимося, залишимо саме необхідне собі, а все те, звичайно, ми віддамо, якщо потрібно гармонії, якщо потрібно ще комусь, будь ласка, віддамо за потребою. Центр денного перебування для дітей вперше запрацює у Вінниці на базі обласної станції юних натуралістів. Батьки, які працюють і не мають з ким залишити своїх діток, зможуть їх приводити в центр на денне дозвілля. Тут малеча віком від 6 до 12 років пізнаватиме природу у живих куточках, навчатиметься рукоділлю. Робочі кімнати дооблаштують технікою, меблями та навчальними матеріалами. Усе обладнання закупили за гроші канадських благодійників в рамках співпраці з гуманітарною організацією «АКТЕТ». Вже за декілька тижнів центр запрацює та відкриє двері для перших відвідувачів. Деталі в сюжеті Світлани Ількової. Центр денного перебування для дітей вперше запрацює у Вінниці на базі обласної станції юних натуралістів. Батьки, які працюють і не мають з ким залишити своїх дітей, зможуть приводити їх у центр на денне дозвілля. Такий проєкт реалізовує Вінницька обласна рада у співпраці з гуманітарною організацією «АКТЕТ» та канадськими партнерами. Ціллю цього проекту є створення умов, в рамках яких наші жінки і місцеві, і внутрішньопереміщені зможуть ставати більш незалежними, навчатися, працювати і взагалі якось морально також відпочивати, поки їхні діти будуть якісно проводити час. У центрі створили усі необхідні умови, аби юні відвідувачі могли цікаво та пізнавально проводити час. Вони досліджуватимуть природу у живих куточках, навчатимуться рукоділлю та природничим наукам. Робочі кімнати дооблаштують технікою, яку закупили за гроші канадських благодійників. Це меблі, телевізори, комп'ютерна техніка, навчальні матеріали та безліч іншого. Деякі меблі закупляли в українських виробників з прифронтових Харківщини та Херсона. Вже за кілька тижнів центр запрацює та прийме своїх перших відвідувачів. Діти віком від 6 до 12 років зможуть відвідувати заклад у будні з 9 до 18 години, а за потреби і у вихідні. Для нас важливо в період війни створювати для діток умови, де вони будуть відволікатися від проблематики війни, зможуть впізнавати світ, впізнавати і відкривати себе. Будемо робити все для того, щоб в цьому напрямку проєктів було якомога більше, бо це надзвичайно потрібно. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». Далі у випуску. Гідрокостюми та маски. Дрес-код незаконного перетину кордону не спрацював. У Могилів-Подільському затримали чоловіків, які планували втекти за кордон. Озеленення Вінниці триває. По вулиці Соборній комунальники висадили липи. У Вінницькому ліцеї номер 7 провели благодійний ярмарок, щоб купити безпілотник для військових. Понад 20 тонн алкоголю на 5 мільйонів гривень вилучили поліцейські у Вінниці. 17 чоловіків з України та Молдови виготовляли підакцизну продукцію в одному з мікрорайонів міста. Тепер учасники об'єднаної злочинної групи можуть провести за ґратами до 5 років. Тікав від патрульних. У Вінниці п'яний водій намагався втекти, скоївши ДТП.
Кермувальник-порушник рухався тротуаром та зіткнувся з припаркованою автівкою. Поліцейські подали сигнал про зупинку, втім водій на нього не відреагував. Натомість вийшов зі свого автомобіля і намагався покинути місце аварії. Не вдалося, патрульні його затримали. В чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння, але він категорично відмовився від перевірки на алкотестері. Патрульні поліцейські склали на нього 6 адмінматеріалів. За керування автомобілем у стані сп'яніння, за вчинення ДТП, за залишення місця ДТП, дрібне хуліганство, злісну непокору працівникам поліції та за рух по зустрічній смузі. Плавці-ухилянти, яким не допоміг навіть особливий дрес-код. Чоловіки із Могилів-Подільського допомагали ухилянтам потрапити за кордон у гідрокостюмі та ластах. Зловмисники свої послуги оцінювали в 6 тисяч доларів. Вони розробляли та завчасно повідомляли ухилянтам маршрут та умови переходу держкордону. Тепер зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Шоколадний будинок у Вінниці знову відкрив свої двері. Це унікальна споруда. У 20-х роках минулого сторіччя і аж до 1992 року тут знаходилося поштове відділення. А ще навесні влітку 1944 року тут тимчасово перебувало управління НКВС у Вінницькій області. Шоколадним цей будинок прозвали вінничани через його світлокоричневий колір. Але з часом будівля почала занепадати. Ремонтні роботи тривали з минулої осені, і після 10 років розрухи зовнішній вигляд історичної будівлі в центрі міста знову тішить вінничан. Як виглядає оновлений шоколадний будинок у сюжеті Катерини Соколюк. Відреставрований і зовні, і всередині. Шоколадний будинок по вулиці Симона Петлюри за рік реконструкції змінився до невпізнаності. Спільними зусиллями Вінницька торгова промислова палата разом із міською радою відновили історичну пам'ятку, якій понад століття. Для вінничан, я думаю, що це свято. З точки зору, знаєте, архітектури. У нас багато ще є таких будівель, і, на жаль, не всі до кінця розуміють, наскільки важливо зберігати такі будівлі. Це перше свято. Друге свято – це дійсно оновлення або фактично оновлення життя для самої не тільки будівлі, а для всього колективу. Тому що в будь-якому випадку тут набагато комфортніше, набагато затишніше. Відтепер у цій будівлі працюватиме Вінницька торгово-промислова палата. У затишних кабінетах працівники допомагають підприємцям у розвитку свого бізнесу, виводять його на новий рівень, а також забезпечують необхідною документацією. Вони долучалися до розробки наших програмних документів. Це і програма підтримки бізнесу, це стратегія розвитку міської територіальної громади. Торгова палата надає низку інших послуг. Це і патентування, це перевірка контрагентів, це допомога із виходом на експортні ринки і багато чого іншого. Саме через ці послуги наш бізнес може ставати більш ефективним, більш конкурентоспроможним як на українському ринку, так і на європейському ринку. Тут, зокрема, допомагають вінницькому бізнесу налагоджувати зв'язки із західними партнерами. І знають, як зробити український товар привабливішим для європейців. У нас є багато напрямків. Це починаючи від експертиз, які ми робимо, сертифікатів походження. Сертифікати походження – це той документ, який засвідчує, що товар вироблений або вироблений повністю, або вирощений на території нашої держави, нашої області. І цей сертифікат дає право преференції, куди він експортується. Зараз разом із міськрадою торгово-промислова палата працює над створенням нового бренду, що об'єднає кілька місцевих торгових марок. На європейський ринок він вийде під назвою «Вінницький фермер». Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко, новини за день, телеканал «Віта». Озеленення Вінниці триває. По вулиці Соборній комунальники висадили 12 лип. Нові дерева не лише прикрасять центральну вулицю, але й сприятимуть покращенню мікроклімату. Вони очищатимуть повітря, даватимуть тінь у спекотні дні та створюватимуть затишок для жителів та гостей міста.
об'єдналися заради доброчинності. Ліцеїсти 7-го ліцею півроку готувалися до благодійної ярмарки. Їхня ціль – купівля безпілотного апарату «Мавік» для військових. Що продавали та яку суму зібрали, розкажемо у сюжеті. Благодійна подія, що об'єднала вчителів, батьків та учнів. Пасхальну ярмарку провели у ліцеї номер 7. Діти з 7 по 11 класи продавали випічку, сувеніри та прикраси. І все у пасхальній тематиці. Ми в'язали зайців цілих декілька місяців, дуже гарних. Також ми робили різні поробки, тобто це вже майже дещо позалишалося, але дійсно і випічка, і печиво робили однокласники. Ярмарок влаштували з благодійною метою, щоб зібрати гроші на безпілотник «Мавік» для українських військових. До заходу діти готувались півроку. І для нас це було дуже важливо, щоб вкласти душу в ці вироби. Відвідувачі ярмарку залюбки роздивлялись та купували все, що було на столах. Завітали на виставку навіть колишні учні ліцею. Я в цій школі навчалася, я і закінчила медичний клас. Ну, це згадка про Сухомовського, це згадка про цю школу. Для закладу благодійні ярмарки – своєрідна традиція. На Різдво учні збирали гроші для військової частини, де служить їхній вчитель інформатики. Цього разу підготували захід до Великодня. З весни 23-го року ми започаткували такі ярмарки, де ми не тільки підводимо підсумки такої роботи дітей, але й ще продаємо вироби. І за кошти, які ми збираємо, зазвичай ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Завдяки спільним зусиллям учнів та вчителів вдалося зібрати майже 140 тисяч гривень. Анастасія Ракоїд, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта». Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. До зустрічі у наступних випусках.